Незабаром вибори у парламент, і напередодні передвиборчої кампанії об'єднана опозиція запевняє виборців, що списки її кандидатів будуть абсолютно відкритими та прозорими. Усі дані про кожного, чиє ім'я буде у списку, оприлюднять. І не лише докладну біографію, а й декларацію про доходи. А ще кожний кандидат пройде перевірку, чи не був він причетний до корупційної діяльності. За 3 тижні списки об'єднаної опозиції будуть готові. На сьогодні в них 52 кандидатури. І навіть ті, хто будуть балотуватися за мажоритарними округами, будуть затверджені на з'їзді, який відбудеться найближчим часом. Оприлюднення прізвищ людей, які претендують на включення до списків. В українській політиці такого ще ніколи не було. Ми свідомо йдемо на проведення громадського аудиту усіх претендентів на те, щоб представляти об'єднану опозицію в майбутньому парламенті. Очікується, що по мажоритарному округу від опозиції буде балотуватися і екс-мер Одеси Едуард Гурвіц. Еще с момента приезда сюда Арсения Яценюка он четко сделал заявление о том, что мы, правда, очень бы хотели и выдвигаем Эдуарда Йовича сегодня по мажоритарке. Мы считаем, что именно его движение по мажоритарке может, с одной стороны, сегодня внести достаточно серьезный раскол в стройные ряды партії регіонів. Щодо ситуації в Одесі, то вона при сьогоднішній владі тут особливо складна. Адже замість того, аби наводити лад у місті, в Південній Пальмірі занадто захопилися політичними інтригами. Здесь позиция партии регионов в большей степени нацелена на спекуляцию, вы знаете, именно на языковом вопросе. Я в очередной раз проехался по Одессе, хочу сказать, здесь нет хозяина. Здесь нет хозяина, здесь город жемчужина Украины, один из промышленных туристических центров. На сьогоднішній день просто є предметом політичних спекуляцій. Керівництво опозиції впевнено, що такий стан справ необхідно терміново змінювати. І що після виборів до влади прийдуть ті, хто зможе поставити крапку у політичних спекуляціях та свавіллі нинішніх можновладців.